Алергія – чума 21-го століття. Це твердження актуальне і для ужгородців. Алергічний пік, як правило, припадає на початок літа, наголошують лікарі. Під таку небезпеку підпадають люди різного віку. І, на превеликий жаль, зустрічається вона навіть у самих маленьких діточок, тому що і харчування матерів під час вагітності, і харчування немовлят, які народжуються і протягом першого року, звичайно, дає дуже часті прояви діатезу. І це вже є перший симптом, перша ознака. Лікарі наголошують, алергічні захворювання повністю вилікувати неможливо. Але обов'язково слід здійснювати підтримуючу терапію. При перших симптомах – свербіж на шкірі, чхання, набряки та сльозотеча – одразу звертатись до лікаря-алерголога. Діти приймаються на лікування з 5 років при направленні дільничного педіатра та довідки під оточення. Курс лікування для таких діток від 12 до 15 процедур, дорослі – 18-24, в залежності від захворювання. Переважно лікуються десь раз в році. Лікувати алергію можна завдяки ультразвуку, кварцу, електрофорезу, інгаляції та ще десятка методів. Але слід враховувати протипоказання та можливі побічні дії. Бувають і побічні ефекти, але це є як бальна реакція у нас в основному. Цих ефектів є мінімум, але вони бувають. Можуть бути загострення протікання захворювання. Якщо це є кардіологічна патологія, можливі варіанти загострення кардіологічної патології. Завдяки лікуванню здоров'я алергіків може покращитись на 70%, а в окремих випадках – на 90%. Іде на користь дійсно ці процедури. Відвідую кабінет високої іонізації, друга процедура – камери штучного аерозольного середовища і електрофорез. Покращення значно відчувається. Головні умови, що провокують алергію – це спадковість, екологія та спосіб життя. Відтак лікарі закликають пильно та дбайливо ставитися до здоров'я, особливо коли це стосується дітей.